Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я є ведуча Марія Печковська. 25 грудня відзначає День пам'яті святителя Спиридона. За народними прикметами, якою буде зима та літо, підкаже саме погода вночі. Якщо ніч ясна, то погода взимку буде холодною, а влітку спекотною. Якщо ж ні, то навпаки. До чого чекати нам 25 грудня від погоди? Дивіться далі. Прогноз погоди на 25 грудня для мешканців області. Погода хмарна з поясненнями. Часом невеликий дощ і мокрий сніг. На дорогах ожеледиться, вітер сильний. Температура повітря впродовж доби від 1 до 6 градусів тепла. Передаю привіт своїй дівчині Діані. Прогноз погоди на 25 грудня для ядерних полян. Хмарна погода з проясненнями. Часом невеликий дощ і мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Сильний вітер. Температура повітря впродовж доби 3-5 тепла. Синоптики попереджають, 25 грудня буде сильний вітер із поривами 15-20 метрів за секунду, а на дорогах ожеледиться. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31. Телефон 23 64 11.